Зараз дуже проста, але цікава вправа. Нам потрібно буде зробити декілька вдихів і видихів, а потім озирнутися довкола і дещо знайти. Давайте її зробимо просто зараз. Перше, що треба зробити, це виконати глибокий-глибокий вдих. Після цього відразу робіть повільний глибокий видих. Тепер ще раз. Повільний глибокий вдих. І відразу повільний глибокий видих. І ще раз. Глибокий, повільний вдих. І такий самий повільний, глибокий видих. Ще раз. Вдих. Видих. А тепер дуже повільно, але з максимальною увагою озирніться довкола і зверніть увагу на ті предмети, що вас оточують. Знайдіть серед них декілька предметів зеленого кольору. Це може бути 1-2 предмети або 4-7, неважливо. Придивіться до них. А тепер, коли ви віднайшли предмети зеленого кольору у просторі, де ви знаходитесь, заплющіть очі і поміркуйте над тим, з чим у вас асоціюється зелений колір. Можливо, з зеленою травою на галявині або з листям дерев. Продовжуючи, залишаючись заплющеними очима, уявіть зелену галявину, на якій стоїть невеличкий кошик. Пригадайте ті предмети зеленого кольору, що вас оточують, і ті з них, що можуть поміститися у кошик, перенесіть у своїй уяві туди. Уявіть собі предмети зеленого кольору, які зможуть поміститися в цей кошик. Неважливо, чи є вони зараз у вашому оточенні. Головне, аби вони були у вашій уяві. Це може бути зелене яблуко, або огірок, або, можливо, зелена жаба. Будь-які предмети зеленого кольору, які зможуть поміститися у корзину, що стоїть на галявині. Після того, як усі предмети зеленого кольору, що ви змогли згадати, помістились у вашу корзину, зверніть увагу на почуття спокою, яким ви зараз наповнені. І зберігаючи цей спокій, розкрийте очі. Це дуже цікава і корисна вправа, яка не тільки допомагає заспокоїтись, а ще й розвиває уяву і концентрацію.